Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І ви можете не мати жодних сумнівів, що сьогодні буде саме така розмова. У нас сьогодні дуже крутий гість, якого іноді вдається вирвати з лап єдиного телемарафона. Ну, ви розумієте, зіркове життя, воно таке, друзі, знаєте, став, говориться, на, як би це правильно сказати, на скользьку дорожку військового коментатора, а був скромний волонтер, друзі, ще 14-го року, а тепер зірка, друзі, голова благодійного фонду «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Доброго дня, так. Да. Ну, все ж таки, так. Да. Я от при всьому вашому скепсисі, да, єдиного марафона, я вважаю, що туди повинні ходити притомні люди 100%. І казати правильні речі. Тому все ж таки я туди буду ходити. Та, друже, на здоров'я, ти ж волонтер, тобі треба, і без жартів, камон. Так, да, ну, да, у нас є інформаційна політика держави, яка вона є, така є. Ну, я як, скажімо так, як громадянин України, я вважаю, що у нас війна. Під час війни у нас є легітимна влада, її абсолютно чесно вибрали. Да є, да. І до кінця цієї війни ми повинні з цією владою працювати. Згода. На жаль, ну така вона у нас є. Да. При всіх плюсах, своїх мінусах. Коли буде закінчиться війна, тоді будуть чесні вибори, і тоді всі, хто там повернеться з війни, вони зможуть прийняти участь в цих виборах, і тоді все буде добре. Зараз ми з ними працюємо. Абсолютно підписуюсь під кожним звуком. Я, до речі, хотів тебе давно спитати. Я от по мотивах багатьох розмов з багатьма воєнними, які були в цій студії, в мене, чесно кажучи, виникає... Да, я тепер не терпіти не можу казати, от поситі на Ізраїль. Но, посмотрите на Ізраїль, вони публікують кожен день свої втрати. Може, настав час? Знаєш, я, от вибач, от буквально вчора там треба було зустріч, я зайшов там в ресторан, там швиденько перегорав з людиною, іду, і я от на секунду зупинився, я дивлюся на цих людей, які сидять за столиками. І це, знаєш, не то, я вже знаю, коли, як воєнні виглядають. Ну, я їх завжди вичленяю, ти її думав, в натовпі. Коли... Ні, там не було воєнних. І вони такі всі сидять, такі безпечні, всіх так добре все. Я думаю, що то ви холод трусух перестали відчувати? І, може, пора вже нарешті сказати правду людям, скільки, які в нас втрати? Складне питання. Ну, я в якійсь мірі вважаю, що момент упущений, тому що коли у нас не було широкомасштабного вторгнення, тоді у нас, ну, це, мабуть, ця практика десь в році, мабуть, 18-му закінчилась. У нас публікувались втрати. Чому? І в 18-19-му була? Просто нас втрат мало було. У нас було мало втрат, да, у нас був пік, от, здається, Іловайська, да, коли там за день 350, якщо, ну, боюсь помилитися, кількість була. Це, тоді Дебальцево було ще таке. Ну, десь там декілька сотень людей на добу загинуло. Я не беру здавати якісь оцінки, але зараз всі прекрасно розуміють, що йде дуже гаряча фаза війни, і бувають різні ситуації, бувають втрати. Чи треба це публікувати? Сказати важко. Ну, от уявіть собі. От як волонтер, друже. От давай так. Якщо з твоїми зборами збільшується, зменшується, от настрої людей? Дуже хороше питання. Абсолютно. Тут кореляція 100%. Тобто, коли у нас іде якась гаряча ситуація, і гаряча ситуація мається на увазі не український наступ, а коли в новинах, повісно, там ворог там, значить, рухається на Авдіївку там, або там ще на якийсь там напрямок, там все погано, в цей момент народ прокидається. Так, власне? Так, да, і йде потік дрібних донатів. Так, може, пора? От тут важке питання. Ну, от, давай так, уявимо собі таку гіпотетичну ситуацію. Ворог, він доволі серйозний. Каби, крилаті ракети, кінжали, калібри, тобто в них є доволі серйозні засоби ураження. Конечно. От вони стріляють і по якійсь там, ну, скажімо, базі нашій. Да, були випадки, ну, там, давайте згадаємо, Сумах, коли в Рамнах там влучили вони в казарму, там більше 100 людей загинуло. А це коли було? Це ще було на початку 22-го року, ну, десь, да, так, да. Десь так було. Ні, це не Рамни були, це було, ну, десь в Сумській області, вже не пам'ятаю точно, якийсь там районний центр був. Уявимо собі ситуацію, ворог стріляє, вони не знають, влучили, не влучили, знищили, не знищили. В наступний день генштаб каже, ну, у нас загинуло, ну, скажімо, 100 людей, наприклад. І ворог тоді точно знає, що от було там, що точно це було. Це ж можна, ти ж розумієш, як це можна робити. Можна ці втрати там не одразу визнати, а просто, вибач, за через тиждень цинізм розмазати тонким слоєм за кілька днів, і вони не зможуть зрозуміти, чи це ті втрати, чи це інші. Повертаючись до інформаційної політики, да, у нас вона дуже м'яка, скажімо прямо. У нас не повідомляється дуже рідко. Ну, згадаємо початок нашого широкомасштабного наступу, коли там підроботана, коли там втратили декілька леопардів, і коли це там відео
почали тиражувати в телеграмах, всяких там фейсбуках і прочих соціальних мережах, тоді сказали, да, ми втратили 15% всієї техніки, яку нам передали. Кількість величезна, насправді. Ну, да. Визнали це. Ну, можливо, треба підійти до цього питання якось, ну, я не знаю, там, поступово доходить до цього. Так, треба над цим працювати. Ну, зробити зараз холодний душ після того, як ми, я вибачаюсь, 2 роки це не публікували, це буде дуже важко. Ну, це як наркоман, який злазить з... Так, це треба, друже. Ну, ми ж розуміємо, от ми з тобою щойно прямо перед ефіром говорили, не про все, ви дізнаєтесь, про що ми говорили, але ми точно уже вийшли в довгу війну. Ну, як можна жити, коли влада говорить з людьми, як з малими дітьми, а потім кажуть, а чого ж у нас мобілізація провалюється? А, тому що більшість людей думає, та, ну, це вже десь далеко, а ж скоро закінчиться, чого я тут паритись буду? Я краще посижу, почекаю. Не так? Ми зайшли в затяжну фазу, да, і в нас, на жаль, дійсно така є от інформаційна політика, і вона не тільки в війні, вона у всьому. З усіма не треба все розповідати, треба... Ну, от якщо просто відволіктись навіть від війни, там подивитися там, скажімо, на економічну політику. У нас кожен раз, кожні вибори, ми розповідаємо, що пенсіонерам ми підвищимо пенсії. Ніхто ніколи не казав, що пенсії у вас просто не буде, люди, не буде. Просто їх не буде. Крапка. Все. От з війною дуже схожа ситуація. Тобто, якісь є такі дуже тепла ванна така, і ця тепла ванна, вона стає холодним душем тільки, коли людина потрапляє в армію. Ну, або так, хоча б трошечки дотична до процесів, які там відбуваються. Або коли його хтось рідний потрапляє в армію, коли виявляється, що там людина прийшла, йому треба там, ну, навіть якщо не казати про солдата, якому там треба купити якийсь там тепловізійний прицел. Ну, там яскравий приклад, у мене там друг потрапив в армію, наче з речового забезпечення. Він папочки купував собі, ну, тому що їх нема в армії. Ну, да. І таких прикладів вагон. Не кажучи там про втрати, да, тобто люди там гинуть. Люди гинуть, ну, в великих кількостях, на жаль. І ми, ну, ми зайшли в таку затяжну фазу, і ця фаза, вона буде навіть, ну так я думаю, що десь до кінця зими, мабуть, в якій не буде швидких проривів, в яких не буде там якісь там звільнених територій там по сотні квадратних метрів. Ми будемо вигризати зубами, йти повільно вперед, прориватися. Так, ми так уже 3 місяці перед насправді воюємо, з липня по великому рахунку. Так, да. І зараз отакі затяжне, важка фаза буде, в яких буде дуже мало позитивних новин насправді. Будуть негативні новини, ми будемо десь всрачати територію. Ну там яскравий приклад, Сирський сказав, ми під Авдіївкою будемо використовувати маневрову тактику. Що це означає? Десь ми будемо відступати, десь ми будемо наступати. Десь якусь територію віддавати ворогу, а потім її відбивати, контратакувати. Але якщо подивитися на це з точки зору телезрителя, телезритель скаже, то от ми ж там під Авдіївкою, я вибачаюся, попали. Ну, хоча, ну, в якійсь мірі це там був задум військового командування. І знову-таки, повертаючись до аналогії з наркоманом, ми вже дуже плотно сіли на цю іглу. Ну, хто ми, друже? Ти не знаєш правди? Чи я не знаю правди? Ну, ми-то знаємо, що відбувається давно. Просто розказуємо 2%, так? Ну, давай чесно скажемо, правда? Ну, 2, ну, 3, окей, не більше. Ну, але з іншого боку, ти ж розумієш, що тут питання стоїть уже не в нас. Хрен з нами. Питання в звичайній людині. Я навіть не кажу, якщо вона дивиться телемарафон, не дивиться. Але ми прекрасно розуміємо, що мобілізація знаходиться, ну, я не скажу, повністю провалена. Але, ну, вибачте, друзі, поговоріть, будь ласка, з будь-яким солдатом, який служить на фронті. Вам, от, хай мене Паша виправить. Вони скажуть, а нас міняти будуть колись? Ну, типу, камон, ребята, ми там по 1.5 року не вилазимо з порідка, може, хтось слідуючий піде і так далі. Я просто, а чому люди мають іти в армію? Ну, от, яка мотивація в них, якщо вони не бояться? Навіть от, повертаючись до питання, ми – це суспільство. Ми з тобою частина суспільства, так? Да? Ми, може, там краще за інших інформовані. І звичайні люди такі ж, які всі. І повертаючись до звичайного, що може мотивувати просту людину взяти, там, ну, скажімо, просто прийти в воєнкомат і підписати контракт? Я не кажу, що там... Страх за своїх близьких. Страх. Ну, от я спілкувався з багатьма людьми, які знаходяться на передку, які воюють, ну, там, дуже серйозно воюють. І завжди мені була цікава мотивація, як люди там опиняються, як вони воюють. І... Два моменти. Перший момент. Вони воюють не за батьківщину, не за рідних в тилу. Вони воюють за свого друга, з яким вони пліч-о-пліч стоять, за побратима. Тому що якщо я щось схиблю, ця людина загине, а я з цією людиною вже, ну... Побратим. Побратим, так. Да. Рік на війні – це 10 років в тилу, воно геть по-іншому відчувається.
Другий момент. Вони кажуть, да, ми прийняли для себе той факт, що ми можемо загинути. І ми воюємо чому? Тому що наша родина, моя родина, зверніть увагу, як багато військових вони розписуються і багато свадіб. Чому? Це робиться, щоб зафіксувати відносини. Да. Щоб якщо щось станеться, щоб виплати пішли на родину. Ладно, де питання ЛГБТ, ми торкатися не будемо, але воно теж насправді важливе. Так от, вони воюють в розумінні, я за друга побратима, і якщо щось станеться, то моя родина отримає доволі серйозну суму, яка зможе закрити фінансові проблеми, я не знаю, тому на кілька років вперед. Дай Бог. Дай Бог, що вони отримують, тому що це ще велика бюрократія. Ну, вони так вважають, що вони отримують. Я сподіваюся, що саме так воно буде. До речі, у мене там є знайомий, який хоче заснувати благодійний фонд, який буде займатися саме таким, допомагати оформляти ці бумажки. Так от, і проблем з мотивацією, проблема одна – інформаційна політика, тому що люди не розуміють, що відбувається в армії. Друга проблема, величезна насправді, матеріальна мотивація, тому що, да, ті, хто там напередку знаходяться, вони отримують тисячі гривень, у нас от дуже довго боролися, щоб артилерісти, які знаходяться не напередку, теж отримували бойові. І це правильно. Бо вони під'їхали, стрільнули, уїхали, він в цей момент, коли під'їхав, стрільнув, знаходиться в дуже серйозній небезпеці, ну, бо постійно, за ним полюють. Да. Але він вважався... Тіпа не напередку. Тіпа не напередку. От, таких проблем. А ППОшники? ППОшники, да, там деяких там на, якщо на систему ППО і замітять, туди не пожаліють ні калібра, там ні радіолокаційні ракети, те що найменше туди пролетить. Да, да. Це саме мінімум, який там буде. От, і проблем з мотивацією дуже багато. Як держава збирається цю інформполітику виправляти, я не знаю. Я навіть близько до цієї теми. Так от чому я кажу про втрати, друже. Мені здається, залишилось тільки... От, вибач, чому я тебе спитав, тому що ти, як ніхто, розумієш, бо ти кожен день маєш справу з людьми. В плані їх грошей. Розумієш, тому ти ситуацію по балаті знаєш, як ніхто насправді. Ну, власне. І тому я й кажу, що а що ще можна зробити, як, вибач, просто ще раз нагадати людям. Ніякого кутилу нема. Нічого не закінчилося, ніякої гарантованої перемоги нема. В будь-який момент це може знову повернутися в катастрофу, якщо ми всі знову не включимося, як це було навесні 22-го року. А для цього треба налякати, показати вообще масштаб того, що відбувається, тобі не здається? Ну, я не знаю, які ще є проблеми. Ну, як розбудити людей, для мене теж величезне питання. І якщо я навіть зараз там почну розмахувати там прапором, там щось там казати, ну, я відносно невелика людина, мене не помітять. Це питання повинно якось змінюватись на рівні держави. Факт. Да. Просто хто цим повинен займатися? Я навіть не знаю, хто. Ну, за армію у нас головнокомандуючий Залужний, понятно. От він відповідає за армію. А хто у нас відповідає за інформполітику? Хто це людина? Як його звати? Я не знаю. О, пане Павло, зараз ми з тобою зараз... Це моя улюблена тема. Боже, скільки я про це казав? Скільки ми про це тут говорили в цій студії? Про відсутність стратегічних комунікацій, про відсутність нормальних спікерів. Ну, а хто у нас відповідає? Михайло Подоляк. Прості, Господи, я навіть... І Ганна Маляр. Слава тобі, Господи, вже ще вже звільнена. Це от до мене, ну, я просто в шоці був, коли мені люди казали, що у нас в генеральному штабі знаходиться Ганна. А я говорю, вона не в генеральному штабі, вона не військова, вона заместитель міністра оборони. Її завдача там підвозить, коли треба там ложки, вілки, все інше, там що треба солдатам. Тобто в неї геть інше завдання. Але чому вона це все розповідала? Для мене, ну, просто я... Для мене, я можна зараз розкажу, це вже можна випадок, ну, коли там, я не буду прізвище називати людини з Генштабу, він каже, ну, у нас коли там не в тих місцях, де зазвичай засідання, так би мовити, да, то всі приходять в цивільному. Це взагалі так, якби так, якщо ви не в курсі, друзі, люди, які вони мають в цивільному ходити, щоб до себе увагу не привертати. Логічно, да? Як ви здогадаєтесь трьох разів, хто приходив на всі засідання в військовій формі? Та-да-да-да! Це правильна відповідь, пане Павло! Я все прочитав. Я тобі другий анекдот розкажу. У нас, ну, ми спілкуємося з багатьма артилерійськими офіцерами, у нас такі... Багато з них приїжджають на навчання в Київ. Так. Ну, там якісь у них курси, там підвищення кваліфікації, там, і все це відбувається в одній там організації, там не буду казати де. І от, значить,
приїхав один офіцер, пройшов навчання, розказав цю історію, потім приїхав другий офіцер, розказав це, потім приїхав третій офіцер, розказав цю історію. Вони всі приїжджають в цивільному, ну, щоб не світитися, да, типу, вони ж приходять на це навчання, заходять в цивільному, заходить там якийсь підполковник, а там на вході стоїть полковник і починає його: «Мать-перемать, підполковник, не статутна форма одягу!» Там. І він каже: «У нас по бригаді наказ, ми ходимо всі в цивільному, щоб не відволікати увагу, щоб ракета якась не прилетіла, ми ховаємося, ну, щоб все було. Та-та, ти в Києві, там трам-парарам». Там. Йо-моя, це анекдот? Це реальність. А що тут смішного, пане Павло? Ну, це смішно, тому що, як сказати, знаєш, як по колу бігаємо, і одні ті самі проблеми вирішуємо. Ну, там навчання, ну, ладно, я просто цю тему, я трішечки заліз не в свою парафію, я просто розказую про таку якусь совєтчину, м'яко кажучи, в армії, яка досі ще чомусь є. Незрозуміло чому. Ти знаєш, який найбільший гріх може зробити військовослужбовець, коли він перебуває в ППД? А це не жарт. Я оце, знаєш, от згадую всі, коли там з концертом приїжджаєш, розказую, всі такі: «А це що, смішно? Це ж правда». От як ти думаєш, який це найстрашніший гріх на ППД військовослужбовця? Одиночне купання чи ні? Хуже. Близько, але є ще гірше. Є ще гірше. Не уявляю, не знаю. Друже, перейти плац по діагоналі. А, це страшно, да. А якщо ти ще плюнеш на нього, ну все, тоді розстріл на місці. І це не смішно, друже. Да. Це ніфіга не смішно. От я ну... мені, а хто, от чому? От чому? Це якесь там явище, що ми змушені були підняти з глибокого залягання велику кількість старих офіцерів, тому що у нас не вистачало офіцерів в якомусь момент. І вони принесли оцей душок. Ну, у нас же цього вже майже не було вже. Ну, не те, що не було, ну, але менше було 14-го року. Ну, такого тупоридства. Да. Ну, от я... важко мені це все коментувати. Я дуже різних офіцерів зустрічаю. Угу. І є люди, от... Я просто, якщо почну розказувати, це я залізу знову-таки в всякі секретні історії. Ні, без всяких подробиць, без прізвищ, да, без частин. Без, суть. Ну, приходить новий офіцер на високу позицію. Да? Так. І перше, що він бачить, а він такий бойовий офіцер, він там, значить, там, ну, пройшов дуже багато всього. Він бачить отакого, значить, свого замістителя, ну, який залишився йому, який от саме такі по діагоналі не ходить, там, ну, і так далі, так далі. Він його починає перевіряти, іменно його. І перевіряє до такого состояння, що він переходить в іншу ВЧ, сам пише заяву, типу. От він каже: «Ну от я його, формально поводу не було, я просто його, ну, перевірками». Ну, типу, ну, і декілька таких у мене прикладів, дуже схожих один на одний такі були. Да, совєтчини у нас в армії дофіга. Як її здихатись, ну, я не знаю. Ну, причому я бачив навіть конверсію людини, якої, що такої, якому кепка там надавила дуже сильно, типу, і вони за якийсь час оцей свій підхід радянський змінювали. Але, ну, що стало рушієм цієї зміни, ну, мені сказати важко, я ж її просто споглядав, ну, да. Але не знав, що його туди рухало. І в цілому, ну, звісно, в мене сліпок тільки там, скажімо так, високомотивовані, гарні там офіцери, елітні там і так далі. Я всі армії ж не бачу. Бачу тільки своїх артилерістів. І там дуже хороша ситуація з точки зору от людей. В старих військових частинах буває дуже по-різному. Ну, так навіть. Так. Да. От, ну, якщо мова йде про військові частини, які там от... Дуже старі там. Дуже старі, так. До 13-го року там всі. Да. Ну, тут ще є момент в тому, що в новосформованих частинах у нас... Нефіга й трошки їх, да, дуже багато. Їх дуже багато, і там ми там починаємо працювати, і вони всі ж там: «Давайте ми вам подяку випишемо». Приходить подяка, командир військової частини, підполковник. Комбріг. Да. Командир військової частини, ТВО, майор. Часто. От, а це було у мене нещодавно так, ну, не буду сказати з ким. Да. От саме так, ТВО, майор. Да, да, тому да, що да. Вони зараз в космос просто ці сходинками взлітають. У мене є офіцери, яких я знав младшим лейтенантом, зараз він полковник, і там вся грудь в ординах. Друже, я пам'ятаю офіцера, який в 14-му році був младшим лейтенантом, а на днях стане. Ну, от. Я не буду прізвище називати, але він реально стане, я знаю, просто вже донесла сорока до хвості. Зараз, ну, війна, і під час війни дуже швидко проходять ці всі шаблі, дуже це швидко відбувається, дуже багато формальностей, там, і серії, там, раніше тобі треба було там пройти навчання, там, на начальника, там, якогось там штабу, командира військової частини, зараз, так, підходить все, там, зачислять його, там, значить, там, пройде, там, яким заднім числом, там, ці всі курси, бумс, все, командир військової частини.
І це дуже швидко змінюється. І ці люди, молоді, вони вичавлюють цих совєтчину цю всю. Тут ще є один момент такий дуже цікавий, то що в новостворених частинах там пусте поле. Є зброя, там є солдати, але там нема не ППД, там нічого нема. І туди йдуть тільки мотивовані бійці. Ті, що готові, які розуміють, що вони приходять на чисте поле, і розуміють, що в них буде купа проблем з особовим складом, з технікою, зі всіми. Вони готові в це з головою поринути, скажімо так. І там місця совєтчини дуже мало, насправді, у цих нових військових частин. Ну тоді давай вже ми в цій частині про це договоримо, про вже ситуацію на фронтах і так далі наступній. При цьому давайте я вже не будемо робити види, що цього нема, тому що скільки можна вже про це мовчати. Дуже багато офіцерів і в приватних, і вже і не в приватних бесідах прямо говорять, що великою проблемою новостворених бригад є те, що вони, що у нас колись було прийнято рішення, що новостворені бригади, вони взагалі новостворені, грубо кажучи. Тобто ти от просто все нове. Ну, понятно, там офіцерів з інших бригад, звісно, перевели, але по великому рахунку особовий склад чуть не новонабраний, відправлений навчання і зразу кинути в бій. І що це викликало часто дуже велику кількість помилок, я би так сказав. Чи ти щось чув про це? Ну, головна проблема в тому, що вони, ці бригади, вони їхали на навчання в Німеччину, Великобританію, ще кудись там. Їх навчали натівському підходу. Там, типа, атакує, як її, зведена, як вона, тактична група, да. Батальйонна група, в деяких тактична бригадна група. Ого. Тобто, 4 батальйона, там з артилерії наступають, у нас такого ніколи на фронті не було. Ну, якщо ця там тактична бригадна група, навіть гарно навчена, якщо вона почне це все робити, ну, її просто там кабами закидають, артилерії розстріляють, ну, і так далі. Тобто, дуже важко їм буде це все робити. І було от багато моментів, то що люди приходили, у них немає досвіду. Раніше був такий, мені здається, правильний підхід, коли свіженавчені приходили у нас на наших полігонах навчання, їх розбавляли старі батальйони, старий костяк розбавляли свіжими бійцями. Мені цей підхід здавався на краще, тому що зараз у цих людей, які приїжджають там з Німеччини, з Великобританії, їх в якійсь мірі навчають, перевчають. Ну, ладно, я не буду лізти в ці справи, бо я не військовий, і за свого дивана не мені давати поради, там, як будувати бригади, не хочеш навчитися, йди і збудуй. Це взагалі не тема для розмови. Ну, просто не міг тебе не спитати, як досвідчений. Ну, добре, щоб закінчити там про всякий Оргштат, питання і так далі, з яким ти маєш справу. Чи покращила ситуація з матеріально-технічним забезпеченням, враховуючи, що саме цим ти займаєшся в першу чергу? Ні, не покращилась. І я не бачу перспектив, що вона дуже сильно зміниться. А з зоопарками хоч навчились мати справу цим всім? З зоопарком навчились. Ну, тут які у нас типові проблеми? Одна із найбільших проблем – це те, що от я бачу у всіх абсолютно підрозділах, да, це запчастини, шини. Да, це от болячка величезна, да, армія їх там закуповує в якихось кількостях, але цього всього не вистачає. Проблем з зоопарком, у нас є навіть от єдиниця озброєння, не буду казати яка, і в неї там є декілька поколінь, в них стоять різні двигуни. Ти не поняв, про що ти. Ну, да. І ми це навчилися обходити, вже розуміють, вже замовляють запчастини. Це там для покоління X, це для покоління Y, а це для покоління Z. Там, типу, 3 різних покоління. Тобто, з цим всім навчилися працювати. Це завдяки тим самим золотим рукам, умам офіцерів, там, зампотехів, які це все діло роблять. Але держава, вона дуже багато, в неї дуже багато обмежень. Ну, Умєров там, типу, прийняв цю, там, що там, пришвидшить там БПЛА, тому що їх треба, що якщо їх армія закуповує, знов-таки повертаюся до цього питання, дрони, там, плітка, як оце дуже люблять розганяти зараз. Чому якась райадміністрація може купити дрони, а Міноборони не може купити дрони? Тому це що... дікуха просто. Тому що райадміністрація, вона просто купила, що вона вважає за потрібним. А міністр оборони, він не може купити те, що за потрібне, тому що йому замовляє генеральний штаб. Ну, тобто, конкретні моделі, там, конкретне там виконання, тобто, для того, щоб... Що з цього підходу правильно? Ну, мабуть, затикати дири через ці всі районні бюджети, в якійсь мірі правильно, да, тому що... Зараз у них військове ПДФО заберуть і не будуть вже. І вже все, вже не буде, да. Ага. Чому таке у нас закостеніло в якійсь мірі Міністерство оборони? Ну, питання риторичне, ми вже мільйон разів його піднімали.
матеріальне забезпечення, я не бачу перспектив, що воно зміниться. По-перше, це треба дуже серйозно міняти бюджет. Ну, тобто, грошей ми зараз військові скаржаться, що у них затримки зарплат. Да, бойових, на бойових, я знаю. Да, тобто, заплатили ставку, бойові там можеш чекати там 2-3 тижні легко. От. А ми кажемо про те, що нам треба збільшити фінансування військових частин, причому я це питання зараз воно зараз як в армії робиться, для того, щоб отримати там запчастину чи там, скажімо, шину, ти там пишеш командування сил логістики, там є центральна авточастина, на якій там тобі щось виділяють, вони колись там приїжджають, це все дуже повільно, дуже неефективно, воно там якось працює, але працює не так, як треба. І я вже мільйон раз сказав, що це треба питання, на, хоча б на гарячі, гарячущі потреби, треба спускати на рівень бригад. Ну, тобто, щоб бригада сама могла піти в ближайший магазин і купити цю запчастину. А звідки ж у бригади гроші з'являться на цей які не спущені з Міноборони. От. Правильно, вони візьмуться з того, що в якості благодійної допомоги скине хто? Місцевий бюджет по місцю ППД. Но, дорогой наш любимий господин Єрмак і Зеленський хочуть забрати ПДФО. Да. Почему? І от тепер перейдемо до як би сказати, важливішого питання, тобто ситуації на фронтах. Я просто ще раз нагадую, друзі, якщо вам здається, що у вас в житті в житті країни якісь більш важливі речі? Ні. Нема ніякого всраку відновлення, нічого нема. Є ситуація на фронтах. І ті, хто вам розказує про те, що ми тут будемо щось будувати, харкайте йому в рожу, тому що нічого ви будувати не будете, поки у нас на фронті не все зрозуміло. Давайте скажемо дуже обмежено. Що ж у нас відбувається на фронті? І давай я задам те питання, яке зараз дуже активно обсушують росіяни все одно у нас в інтернеті. Наш контрнаступ – все? Ні, наш контрнаступ не все. У нас явний фокус у нашого командування на півдні. Це абсолютно зрозуміло, це абсолютно логічно. Атомна електростанція, яку треба вимкнути в нашу електромережу. Одеса, і, яка знаходиться, і всі чотири порта наших, які знаходяться постійно під загрозою від Крима. І саме головне, це сухопутний коридор з Маріуполя в Крим, через який поставляються там всі боєприпаси, все інше. Це все треба розрізати. Під Роботином у нас іде наступ. Він повільний, але він іде. Там є успіхи конкретні, тобто просуваються. Відбивають контратаки, не дивлячись на те, що ворог туди закинув величезну кількість всього. Всього. Да, тупо там. Всього. Вони всі боєспроможні, всі частини туди закинули. Ну, не всі, ще воно Авдос. Ну, Авдос, так. Да. Ну, під Авдосом там... Зараз, давай, вибачте, перебив. Да, це окремо. Дійдемо. Давай, є окремі повідомлення, які, я не знаю, ну, вони більше на воєнкорах російських, те, що наші перейшли і зробили, перейшли на лівий берег під Херсоном. Що там конкретно відбувається, сказати дуже важко, але... Що-то відбувається. Що-то відбувається, так. Да. І це заявка на те, що у нас відкрився другий фронт. Друга гілка фронту, не знаю. П'ятий чи який, да. Друга гілка фронту, я б її так назвав, да, другий напрямок фронту. Але він дуже цікавий. Чому так? Тому що від Олешка, ну, де там? Від Олешків, так. Да. До, я вибачаюсь, Перешийка, дуже близько, там кілометрів. 80, здається. Десь так, так. Да, я боюсь просто помилитися, там від 50 до 80 кілометрів до Перешийка. А Перешийок, він катастрофічно важливий для цього всього групування російського, яке знаходиться під Роботином, тому що там все постачання йде через цей Перешийок. Там знаходяться, по-перше, там знаходяться Олешківські піски. Це така величезна пляма піщана, де не можна ворогу тримати ніяку оборону. В пісках ти що, окоп виреш? Ні. Там забетоноване укріплення? Ні, його піском засипе. Ну, тобто, реально там оборонятися. І обійти ці Олешківські піски і вдарить по діти, ну, мені здається, що це задача набагато простіша. По-перше, там нема таких укріпрайонів, як під Роботином. Набагато простіше, ніж йти через Мелітополь. Подивимося, що буде далі, чи підуть там далі. Але виглядає все так, що темп наступу зберігається. І погода наразі там, ну, от останніми днями, там плюс 25. Хорош. Тобто, да, тобто погода на нашому боці те, що ми можемо продовжувати наступ. Авдос, Авдіївка,
Куп'янсько-Ліманський напрямок. Там працює ця новостворена 25-та загальна військова армія Росії. Вона під Одесом, здається, навіть не вона, а третя, яку перекинули з Лимана якраз, до речі. Ну, під Ліманом тоді 25-та, а там третя, да. Ну, це відносно свіжий військовий підрозділ, і у них велика проблема з комплектацією. Тобто у них не вистачає особового складу, не вистачає бронетехніки, і ми бачимо всякі там екзотичні БТРи, які вони ліплять там з гамна і палок. Ти бачив ГАЗ-2, ГАЗ-АА. Друзі, ви може, ви не уявіть собі, особливо люди більш старшого віку. Друзі, пам'ятаєте таке поняття, як емочка? Ви уявіть собі, ми діди, от вони реально там їздять, без жартів. Да, да. Как? Ну, щоб так сказати, кинуть камінь в наш огород, у мене є. У нас теж їздять знайомі артилерісти, у яких є дві гармати 45-го року виробництва. І які працюють, і працюють. Почекайте, просто не п'ять. По Гітлеру ще стріляли. МЛ, которая МЛ, которая 20? Міма. А-19? Міма, американське. Американське 45-го року. Подожди, а що там у них за... У них же ж МЛ, или як вони там називалися? А як ці гаубиці у них, почекайте? Я забув, як вона називається, 105-го калібра, 105 мм. А, з таким от квадратний, такою прямокутною рамою. Да, я поняв. І такі у нас є гармати. І вона працює, і вона точність у неї просто космічна. Ну, по сучасним міркам, так. Ну, тобто, да, вона стріляє там боєприпасом, там, ну, влучають, все працює, все отлично. Да, це гармата там батальйонного рівня, але вона свою справу робить, там, підтримку. Ну, повертаючись до питання Авдіївки, що ми там бачимо? Ми не бачимо там якихось космічних десантників, ми не бачимо там морську піхоту, яка робить дійсно там якісь... Ми бачимо м'ясні штурми, які були під Бахмутом, ну, тобто, повне повторення історії, ми будемо вас закидувати величезною кількістю людей. І під Авдіївкою останнє повідомлення, що останні 2-3 дня вони в два рази знизили цей темп штурмів. Тобто, вони зрозуміли, що, ну, типу, вони б'ються головою об цей укрепрайон з двох боків, да, тобто, з флангів. Да, вони десь щось когось відтіснили, потім повернули, відтіснили, повернули, ну, тобто, але успіху там у них конкретного немає. Да, вони зносять Авдіївку. Ну, це... Авдіївки вже нема. Да. Давайте речі своїми іменами називати. Да. Як і Бахмута нема, ну, це ж очевидно. Так, да. І Ріхова теж дуже, там, дуже побитий. І Береслав дуже сильно побитий. Береслав дуже шкода. Так, да. Тобто всі міста, які прифронтові, вони всі бомбляться, вони просто безперервно закидують їх всім, чим ворог може дотягнутися, він все туди закидує. Бо вони вважають, що всі наші війська стоять в Ріхові, а в Береславі. Це не так, але, ну, що розказувати росіянам. Не треба нічого розказувати, хай. Да. Дітей треба вивозити. Дуже правильно, що нарешті дітей з Береслава евакуюють. Да. Оце дуже правильне рішення, давно треба було б зробити. Я коли бачу ці сюжети, як по Авдіївці поліція бігає, шукає цих місцевих це жителів. Просто жесть. Продуктовий магазин працює, як він там працює, кого він там годує. Ну, там два дні назад його, здається, його розбомбили окончательно, але смисл в тому, що він же працював. Хтось туди приходив купувати продукти, це явно ж не військові там були, хто туди приходив. Ну, повертаючись до суто військових питань. Авдіївка, да, дуже важка ситуація, але наразі вона контрольована. Чи перетвориться Авдіївка на другий Бахмут, коли, ну, такими от відкусувати вони будуть частину території, поки що виглядає, що ні. Тому що є оцей укрепрайон, і на цьому укрепрайоні тримається оборона. Він укрепрайон, він не в місті, він за містом знаходиться. Поки що виглядає так, що цей укрепрайон тримається і тримає, ну, на ньому все тримається. Що він перемалує величезну кількість бронетехніки, яка йде постійно в атаку. Бронетехніка вже навіть не йде, мені скільки я це розумію. Ми їх стільки набили, що вони вже реально просто намагаються там умовно СПшка, де двоє людей, і на них там 50 людей біжить. Да, у всіх боків. Да. Отак вони і просуваються. Так. Да. Ну, тобто головне добіжати, і вже там хто добіг, той там щось вже може і зробити. Інших варіантів у них немає. Я спілкувався з офіцерами, які там стоять конкретно під Авдіївкою. Залізні люди. Залізні люди, так. Да. Ну, знову таки, сумські артилерісти. Ну, я других у мене немає. От. Ну, я, да, завжди мені важко цю тему обговорювати. Ну, поки що Авдіївка тримається. І все виглядає так, що ми в стратегічній обороні на Донбасі, і ми в стратегічному наступі, в повільному стратегічному наступі на півдні. Він тобто те ж саме, що й було по великому рахунку. Так, да, у нас нічого не змінилося, мабуть, ну, за останні місяці два. Ну, ще Бахмут, правда, є, давай не забувати, де все-таки Бахмута. На південному фасі, але зараз на Хромове лізуть із Бахмута, тобто намагаються прямо з міста отак, прямо атакувати, щоб не давати, ну, очевидно. Ну, що... Кліщівку наші обходять, ну, в смислі, на... обійшли, обійшли Кліщівку, мається, наступають за Кліщівкою на півдні. Тобто там навіть, там, де дуже важко наступати, бо це Донбаський напрямок, там, де дуже гарна логістика, там, де вони можуть підкидувати резерви постійно. Навіть там умудряються наступати.
Тому останні 2-3 місяці у нас принципова ситуація не змінилась, навіть коли росіяни збільшили своє угрупування, доволі значно збільшили. Добре, давай тоді найбільш болюче питання, яке всіх дуже сильно хвилює. Це питання, звичайно, постачання. Ми всі слідкуємо за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, що ситуація там дуже паршива, тому що навіть якщо вони зараз знову в черговий раз будуть голосувати за чергового спікера, і зараз це, ну, чи не найгірший варіант, який для нас може бути. Не знаю там, але проблема ж в тому, що метою цих кучки трампістів може бути навіть не тільки, ну, не виберуть нічого, вони будуть далі оцей от. І це буде означати, що не буде голосування і так далі, і тому подібне. Наскільки це критично може сказатися вже на армії, я вже не кажу про економіку. Ізраїль, опять же, який починає вже забирати наші, наприклад. Ну, я так розумію, що Ізраїль просто, ви пам'ятаєте, що нам передавали з їх складів? Так. Я так розумію, що він просто сказав, а тепер нам, верніть нам все, що у нас було. Ну, там я трішечки так... інший сценарій. Тоді поясни. Там в Ізраїлі знаходяться американські боєприпаси. Так. Да. Так, да, вони належать Америці. Вони знаходились там для того, щоб в случаї чого вони з свого складу прямо зразу Ізраїлю передавали. Оскільки Америка вигрібала боєприпаси за всіх складів, де тільки можна, а одні з таких складів це був цей був склад в Ізраїлі. Там якісь декілька десятків тисяч снарядів, які були заготовлені на Україну, їх передали Ізраїлю. Нас всі союзники завіряють тим, що допомога не зупиниться. І саме головне те, що ми бачимо, Байден зараз просить там 100 з хвостиком, 105, здається, мільярдів доларів. Так, але ж ти бачиш, це треба голосувати в Конгресі. Так, Конгресу нема, повертаючись до питання, так, але... В цих 105 мільярдах 60 з хвостиком Україна, там щось там 20 з хвостиком Ізраїль, а все інше – це безпекова ситуація в США, там якісь вони там збираються щось там будувати, якісь паркани, щось там ще будуть робити. Ну, це вже нас мало хвилює. І все виглядає так, що той самий Блінкен, тут, ну, цікаво, ми, Блінкен сам по своєму походженню, він єврей, да? Але він єврей з Білорусі. Ну, тобто, не з Одеси хіба в нього проєкту? Ні, з Одеси, так. Да. З Одеси. З Одеси. То, блін, не як його. Ну, неважливо, так. Да. Смисл в тому, що він себе водночас вважає, да, близьким і до України, і до Ізраїля. І навіть Блінкен заявляє, що все, цю допомогу треба в один пакет загортати, скажімо так, да? Для того, щоб і він, вони розглядають війну Хамаса проти Ізраїля так само, як в такому самому форматі, як війну Росії проти України. Так. І вони, якщо покинуть, скажімо, Україну, залишать тільки Ізраїль, і Україна паде, то в цілому це вся війна ця буде проіграна. Угу. Якщо залишиться Україна, паде Ізраїль, ну, тобто вони це розглядають одним великим безпековим пакетом. Я більш ніж впевнений, що допомога залишиться. І яскравий приклад того, що ми отримали наконець атаки МЕС. Ми його чекали, я вибачаюсь, уже рік. З того моменту, як ми отримали перші хаймарси з червня 22-го року. Це підтвердження того, що Америка стала на такі рельси довгострокової допомоги. Спочатку була ця інформація з New York Times там, про 20 одиниць, там маленька партія, все, а потім Кулеба вже заявив, що постійні поставки. Вчора ми почули якийсь вибух в Більбеке. Як він стався, я, наприклад, не знаю. Ну, Русня каже, що трошечки не долетіло до... То мог бути, звісно, С-200. Я не хочу там спекулювати, що це був 300-кілометровий атакамс. Хотілося б в це вірити. Але чимось ми туди стріляємо і добиваємо. Тому я бачу продовження підтримки США. Да, вони якось повинні прийти, пробити свою кризу в Сенаті. В Конгресі, так. Коли ця криза у них в Конгресі закінчиться, ну, тоді я більш ніж впевнений, що допомога продовжиться. Тому що допомога, вона не на рівні партій демократів, там, республіканців, трампістів чи когось іншого. Вона на рівні народу США. Да, там ця підтримка України падає. Падає, тому що ціна дуже висока цієї підтримки. Кстати, от саме те обідне, що насправді вона зовсім невелика для американців. Вообще невелика. І Байден же про це, згадай, на дня говорив. Це ж 3 копійки, да. Це вообще не гроші для американців. Я, знаєш, кожного разу, коли з ними спілкуюсь, там, коли якісь там у нас там, не знаю, програми, там, я не знаю, стріми з американцями, я кажу, ребят, дивіться, от уже двічі за останні 100 років, через те, що вигралися в ізраїлізм, потім американські солдати змушені були їхати воювати хер зна куди. Ви хочете знову туди поїхати? У вас вперше є шанс все порішати бабло. Да, да. Ви живете в світі, де ви встановлюєте правила. Ви хочете отак взяти це, втратити за що? За 100 мільярдів доларів, які для вас взагалі нічого не важать?
Ну, важить, звісно, але це зовсім не ті гроші, які мені здає, враховуючи, що ви їх самі ще й друкуєте. Я вже так і звиняюсь, звісно. Ну, а що, не так? Ну, це правда. Ну, хто їх друкує? Напевно, що такі, окрім контрабандистів, все-таки Федеральна резервна система, чи хто їх там друкує? Ладно, то таке. Тобто, ну, дивись, але мене дуже хвилює, яка історія. Дивись, якщо починається велика буча на Близькому Сході, тобто не так, як навіть зараз, якщо реально Ізраїль такий починає умовно сухопутну операцію в Газі, одразу починається Північний фронт з Хізбалою, Іран, Шміран, Валілова, Хусіти, Фігіти, ну і от це все дерьмо понеслось. Це може вплинути тоді на рівні підтримки нас? Думаю, що ні. Тому що яка буде відповідь США? Тут треба прогнозувати, яка відповідь. Вони вже підігнали авіаносну групу. Да? Будуть забамблювати в кам'яний вік, так? Будуть забамблювати в кам'яний вік, да. Тобто у них якісь там старі бомби, які треба буде скидувати, там, щоб, ну, як нам передали атаки МЕСА, які 96-го року, да. Да, і вони тут вже близько до утилізації, термін підходить. Так само їм треба кудись утилізувати бомби. Будуть на цю Хізболу утилізувати. Тому тут момент в тому, що чому США не втягуються в війну з Росією? Тому що Росія величезна країна, тому що в Росії там тисяча літаків, там півтори, там якісь там тисячі вертольотів, там величезна кількість там танків і всього іншого. Саме головне, багато людей. А бомбіть якісь там Хізбулу, ну, для США самоудовольствие, да. Самоудовольствие. У них немає авіації, у них немає ППО, у них немає абсолютно нічого, що вони можуть протиставити США. Ну, ПЗРК може Іран підкине. Ну, може ПЗРК, так. Да. Але якщо мова йде там про Б-52, який там в стратосфері літає, там пока. ПЗРК, да. До побачення. Ну, так, да, це треба вже нормальне ППО. До речі, з приводу ППО, знову ж таки, ну, понятно, ти у нас не Кирило Буданов і так далі, але як ти вважаєш, чи почалася вже системна робота протинаросистеми, чи вони просто накопичують ракети, шахедами літають, там намагаються виснажувати наше ППО і чекають, чи чого вони чекають? Холодів чи що? Не почалась. Не у нас почалась. Вчора в Києві було, я вибачаюсь, 15 градусів. Угу. Тобто вони чекають холодів, знову ж да. таки. У нас енергосистема, вона на пік виходить, коли вдарять морози, коли люди в приватних будинках увімкнуть свої котли і будуть опалювати саме котлами. І тоді я більш ніж впевнений, що ми побачимо хвилю спочатку шахедів, які будуть виснажувати ППО, а після цього буде хвиля крилатих ракет, якими вже буде знищувати енергетичну систему. Так, да, ми там отримали, Юрій Ігнат сказав, що ми в лізінг чи там в оренду візьмемо якісь... Німці обіцяють ще цілу батарею, до речі, Петріот, батарею Айріс-Ті, спускові Айріс-СТ, Гепарда всі обіцяють. Ми отримали Хоки від Іспанії, да, які прикривають для підтримки зернового коридора, які там будуть стояти, захищати нас. Ну, кстати, вони популістичні. Я з подивом дізнався, що нам віддали таку версію, яка може збивати балістичні цілі. Це ти про Хокі маєш на увазі? Так. Там третя версія покращення 90-х років, вони ефективно працюють проти балістичних ракет. Про ПРО, да, навіть не знав цього. Система ПРО, так. Да. Ну, от, я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що цей Петріот поїде кудись ближче до фронту. Ну, тобто, щоб вирішити проблему з кабами, проблему на всьому фронті не вирішить, звісно. Ну, хоча б на якійсь ділянці вирішить її там, де це важливо, скажімо так. Якщо почнуть падати літаки, ну, це знов-таки буде вже величезний удар по бойовому духу тих самих пілотів і по всьому іншому. Тому, чи побудували ми настільки ефективну систему ППО? Ну, мені сказали, я сподіваюся, що, да, що вона настільки ефективна, що вона там хоча б 90% буде збивати всього, що по нам буде летіти. Але я вважаю, що зима буде дуже важка з точки зору енергетики, що будуть величезні відключення, вони можуть бути навіть набагато більш жорсткіші, ніж рік тому. Тому готуємося до важкої зими. Це важливо, тому що останнім часом чиновники всі розказують, все буде хорошо, вообще, ми готові на 100%. Причому я думаю, що цілком можливо, вони ж можуть бути не тільки по електроенергії, вони ж будуть і по газу. Чому ні? По водопостачанню можуть бути. По всім вузлам інфраструктури. Вони вже влітку били, я вибачаюсь, по зерновій інфраструктурі. Тобто да? Це був удар просто по економіці України, щоб ми не витягнули суто економічну війну. Тому можуть і по, ну, по газовим інфраструктурі вони били і рік тому. Так, да, били. Так, да, вони били, хотіли вдарити по сховищам газу, ну там щось у них щось пішло не так. Ну, тобто неефективні були ці удари. Тому всі абсолютно енерговузли під загрозою.
Цікаво. Ну, да, батарея Patriot. Скільки пускових? Це 6 пускових? 6 пускових у їхній нотації, плюс радари, плюс генератор цей величезний на 300 кВт, плюс ця комп'ютерна система, яка прораховує ці ж всі. До речі, ці хоуки, ще цікаво прочитав, вони ж всі вбудовуються, вони з Петріатами дуже добре якраз таки входять в систему. Да. Ну і Сайріс теми ж теж туди вбудувало. Тобто, в принципі, це звичайна історія. Да, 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 да. Наскільки це... мені пояснили, з хоуками саме це була проблема з самого початку. Як їх вбудувати в єдину систему? Це дуже стара система. Одно з точки зору управління, я маю на увазі, системи. Да. Ну так, да. І не буде ж все життя на йорданських і польських осах працювати, якщо ти сам не виробляєш боєприпаси. До речі, у мене ще одне питання — це виробництво боєприпасів. Тому що чи вистачить боєприпасів нашому ППО? А тут ми будемо конкурувати з Ізраїлем, чи як будемо конкурувати? Ну, звичайно, арта. Нам цього вистачить? По-перше, боєприпаси, ППО. Нам в лапках повезло, тому що у нас інший ворог, ніж у Ізраїля. Ізраїльський ворог, вони стріляють дуже простими ракетами, які, ну, по суті, не ракети, а це артилерійські боєприпаси. Тим не менше, ми самі бачимо, наскільки вони ефективні бувають, коли їх тисячу штук. Да, але там, я вибачаюсь, там інша система ППО, цей саме залізний купол і інший боєприпас. Да. Нам треба трішечки інша історія, нам треба для збиття крилатих ракет, і нам треба засоби для збиття шахедів. А це інше, це стрілецька зброя, це ПЗРК, ну, формата Стінгер і так далі. Вже виробництво Стінгерів реанімірували, і вони їх починають знову виробляти. Ну так, да, ми шестирічний запас Стінгера вистріляли за рік. Да, стільки там, з 70-х, які лежали, збивали все, що тільки можна. Так, да, ми будемо в якійсь мірі конкурувати, але нам повезло, що у нас інший різний ворог, різний з точки зору економічної. Навіть якщо там Іран підтягнеться, що мало ймовірно насправді. А зачем? У Росії свої, що, мало Іскандерів у них є, що, отак, ну, я вище думаю, даху. От в тому-то весь момент, що який резон Росії передавати тому самому Хамасу ракети в Ізраїль. Вони будуть стріляти по нам цими ракетами. Конечно. Тому... Нам... Іран не ракети хоче, Іран хоче літаки. Іран хоче Су-35, давай прямо скажемо, С-400, от що вони хочуть за свої ракети. А Росія теж розуміє, що якби, якщо вони це передадуть, ну це вже... Це вже рівень, да, санкціон, скажімо так. Ні, ну це означає тоді, я думаю, що тут тоді американці вже паритись не будуть з приводу рівня атакам, які вони нам передають. Просто і все. Буде і 300, і 500 кілометрів. Воно їм треба? Ну 500 у них ще самих немає, ну 300. Є, там є модифікація останні до 500 кілометрів. Ну це вони нам, звісно, не дадуть, але 300 дадуть точно. У них до 500, до 600, вона у них зараз стає на озброєння. Ну, тобто вона геть свіжа. Ну нам 300 з головою, скажімо прямо. Да. Нам головне отримати 300 з фугасної боєголовки, який ми можемо кошмарити путінський мост. Там не факт, що ми зможемо його просто взяти отак от і його розрушити, але нанести доволі серйозні... Весь Крим, давай прямо скажемо, Джанкой, це долбаний Джанкой, откуда постійно балістика по Україні летить. Да. Більбек, і все решта, і все решта. Ну там цілі достатньо, просто путінський мост, скажімо так, коньок, це саме головне, що є, скажімо так, з точки зору логістики, але знищити системи ППО біля того самого біля мосту, знищить всю авіацію, яка там стоїть, на інфраструктуру. Або змусить її перелетіти кудись на Тамань. Так, або хай літять на Тамані, з Тамані будемо набагато важче робити ці всі удари. Тому цілі для атакам, ну, в принципі, з голови. Що з флотом, дивись? Ну, типу, дійсно великий успіх, я погоджую, що ми, по суті, вижили флот з Криму. Ну, з Севастополя, давай скажемо, вони ж в Феодосії тусуються теж. Це вплине, на речі, на рівень ударів по Україні чи ні? Ну, по-перше, не весь флот вийшов, це раз. Більшість вийшла. Носії калібрів у них залишились, підводні човни у них залишились. І саме головне, що вони можуть далі робити патрулювання. Вони роблять їх на катерах. Роблять, да. Да. Тобто це вже невеликі кораблі, але патрулювання вони можуть робити, диверсії вони можуть робити, ну, ті самі міни. А калібри? Ну, вони 2000 кілометрів летять, вони і знову російська долетять до України. Долетять, да, ну, тобто різниці особливої немає. Ну, плюс 300 кілометрів. Там, ну, 400. Плюс 300 кілометрів. Ну, да, ми трішечки раніше ми їх будемо детектити. Ну, небагато. Я от, швидкість, він не ж дозвукові, здається, калібри, да. Тобто 300 кілометрів він там за... Получається, десь за півгодини пролітає, або навіть менше. Ну, для ППО це достатньо багато. Це доволі, да, це доволі достатньо, але ми кажемо, що якщо він летить, ну, скажімо, по Києву, да, удар, то так він летів 500 кілометрів, так він летить 800 кілометрів. Ну, плюс якийсь час для того, щоб його задетектити. Але і раніше у нас з калібрами особливих проблем не було.
Ну, мається на увазі. Ну, я й маю на увазі. Ну, бачити, так. Да. Бачити, ми його бачимо. Збивати інше питання. Ну, я це мав на увазі, на як його задетектити. Тому, да, це доволі серйозний успіх. Да, якщо на початку, я вибачаюсь, широкомасштабного вторгнення, ми казали, абсолютно реально казали про десант під Одесою. І коли там артилерія наша відбивала ці десантні кораблі, які там лавірували під Одесою і по ним стріляли, типу, щоб їх відганяти, типу, щоб, ну, не було можливості, то зараз ми навіть уявити собі ситуацію не можемо, що десантний, великий десантний корабель підійде там на відстань хоча б там кілометрів 50 до Одеси. Ну, це нереально. Та, я думаю, вони навіть за Тарханкут не побояться. Так, там, да, туди. І вони зараз від Севастополя 10 кілометрів бояться вже відходити, не кажучи вже там про кудись далі. Це і заслуга цих морських дронів, і Нептунів, і всього іншого. Ну, коротше, то є, у тебе достатньо такий погляд, що, грубо кажучи, нам опять треба переварювати величезні їх стратегічні резерви, які вони, окей, можна й раніше кинули, ніж планували, але кинули. Просто вони ж потім зараз будуть годувати ще наступні, поки ми будемо це перетравлювати, розумієш? Ну, які у нас варіанти? Ніяких. Ніяких варіантів немає. І тут питання стоїть в тому, що нам, ну, в будь-якому випадку нам світить мобілізація. І ця мобілізація, як ти кажеш, коли нас прийдуть люди міняти, щоб просто поміняти. Тих, які там, ну, треба нам мобілізувати зараз, ну, 1100. Так що буде, і причому вона буде багато в чому примусова. Здравствуйте, друзі, на великій війні. А якщо ви думаєте, що на всіх війнах всі бігли самі воєнкомат, ні, навіть в Америці не бігли. І ця історія, що в Ізраїлі всі бігуть воєнкомат, це теж лапша, яка у нас дуже люблять розгнати. Повісточка. Да, там у нас дуже сильно працює наше ІПСО, там, типу, мільйон репостів, там, типу, в Ізраїлі всі пішли в армію. Ага, зараз в Ізраїлі всі пішли в армію. Ілі там в США, там, да. А син Нетаньяху в Майамі, да? Звісно, да. Боже, я часто, я іноді відкриваю ізраїльські газети, такі, де ти, я це вже бачив? А там, зрада! Син! Сибарині! Син в Майамі! Я думаю, боже, десь я це вже бачив, ой, бачив. Да. У нас всі вже люблять когось ідеалізувати. Що от в Америці все хорошо, в Ізраїлі все хорошо. Ну, як той старий анекдот про Рабіновича, який читає газети Хамаса ісключительно. Да, скажи, я не знаю, бо ж смішно, але я не знаю, закінчити. Ну, Рабінович, говорять, Рабінович, чому ви читаєте виключно арабські газети? Ну, я там відкриваю, читаю Ізраїль, там, мірове господство. Говорять, а у нас проблеми, там, типу, там, податки не платять і так далі. Я сподіваюся, про Рабінович, це не той, що з України втік. Ну, та інший Рабінович. Ето би Падаль, звісно, би повернув. Пам'ятаєте, як він про фашистського д'явола кричав? Да. 21-й рік, боже, ще кілька місяців до війни, а він кричав: «Д'явол! Фашистський д'явол!» Ех, в якій країні ми живемо, да, друзі? Ну, коротше, ладно. В общем, дуже би хотілося закінчити нашу розмову, щоб хтось нарешті вийшов і сказав слова Черчилля з приводу кров, під і сльози, що не буде ніяких свіжких перемог, 2-3 тижні і так далі. Буде тільки кров, під і сльози, і ніякої гарантії. Але іншого вибору нема. Тому, друзі, якщо ви досі ще не задонатили на благодійний фонд «Реактивна пошта», зробіть це прямо зараз, друзі, тому що не втомлююсь повторювати. Оце ваше вкладення в смерть ворогам в прямому сенсі цього слова. Прямо от одразу. І якщо вам здається, що це не дрон, який там прямо зараз планує, ну так нічого, це колесо Хаймерса, який буде від одного постріла якого там, скільки там, ну, от максимальна кількість тварів відправиться туди, куди вона має відправитися. «Реактивна пошта», Павло Нарожний. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємося.